Шановні українці, шановна Харківська область, місто Харків, журналісти Каменярі.Інфо. Вже півгода займаємося, три людини, одна родина. Тобто багато родин, багато скарг на ТЦК, територіальний центр комплектації. Раз, Харківської області, самого Харкова. Дуже багато злочинів там є на медичну тему. Безпосередньо не реагують. Тобто, допустимо, хворі поздавали там свої діла, все. Потім а-ля така п'ятиминутка, там на час, на два розійдіться, сидіться через два часа, потім прийшли всі здорові, видали в віддільному кошті. Хлопці, навіть вдумайтесь, навіть лікарів бувають не бачать. Із-за того зараз збираємо скаргу на Офіс Президента, на військову прокуратуру і на ЗСУ. Треба, шановні харківчани, фактаж. Ми знаємо це питання, ми знаємо, що вони, як то кажуть, і гроші там якось просять, так, типу, не врач, а так хтось заходить там, і ждуть вони там, допустимо, що ви несли, тобто такі всякі вам пробки ставлять від комісії, ждуть гроші. І за то ці гроші ми в лапках їм занесемо, оці гроші. Давайте побільше фактажа, шановні харківчани, треба розібратися з вашим ТЦК, яке ще, як то кажуть, даже по реєстру не б'ється. По реєстру вдумайтесь, воно просто, як то кажуть, як облако, яке повинно вас загнати напередок, щоб зробити 200-х, як то кажуть, з людей, які не вміють воювати, які каліки. Це військовий злочин, це державна зрада зі сторони тих а-ля військових. Із-за того ми, журналісти Каменярі.Інфо, збираємо фактаж. Шановні харківчани, пишіть, дописуйте, дзвоніть, разом подолаємо ту гідру корупційну, яка у вас знаходиться в ТЦК. Дякую.